На двоих там. Маруся и я. А ну кей ты мне конца, вот там все мало. Дякую вам за те, що ви дбаєте про нас, вот, не забувайте і приїжджаєте. Суп 4 дайте, будь ласка. Дякую вам. Дякуємо, що не забуваєте про нас, що допомагаєте, чи можете. Дякую, низький вам уклін, хай вас Господь береже, приїжджіть до нас, але тільки не в таке время, як оце зараз бої. Ми будемо чекати вас, як ви мирне вирені. Тоді ми вас позаду за сіл. Морячі? Установка по місту напряжена, напружена і дуже напружена. Зараз виїжджаємо, завжди, ну не завжди, а в принципі, пішли всегда. Тільки під обстрілами. Зараз нема такого. Тихо, ми виїхали, потушили. Все, зараз завжди обстріли, обстріли, обстріли. І працюємо під обстрілами. Наші зміни, що приїхали, а там труп. Під обстрілами, ну що, пособрали. Ми далі працюємо. А хто був? Жінка, чоловік. Звикаєш, а розумієш, що потрібно працювати, потрібно робити це. Щасливо вам, здоров'я, щастя. Ви наші спасіння. Благодаті Божої. Всім.